По місту не згасає хвиля протестів навколо встановлення загальнобудинкових приладів обліку газу. Люди блокують спецмашини, зриваються на крик з представниками Криворіжгазу, стають стіною, не дозволяючи газовикам встановлювати лічильники. Ситуація набула критичних розмахів. Про один бік конфлікту, про переживання та обурення містян ми розповідали в комунальному контролі минулого тижня. Сьогодні надаємо слово іншій стороні. На жаль, у вирі конфлікту та нервового крику люди не здатні чути один одного. Можливо, наш ефір посприяє бажанню послухати та почути, а вже потім вживати заходів. Адже згідно з законом України про забезпечення комерційного обліку природного газу, до початку наступного року газ, що споживається нами, має бути повністю облікованим. Інакше можна залишитися взагалі без нього. Давайте поговоримо. Спочатку нормативно. Криворіжгаз є газорозподільчим підприємством, тобто розподіляє природний газ газопроводами між споживачами. В своїй діяльності ми руководствуємося законом України у ринку природного газу, кодексом газорозподільних систем, який є підзаконним актом, який зареєстрований в Мін'юсті України і є актом, которым должны руководствоваться как потребители, так и предприятия, которые занимаются распределением природного газа. Усі споживачі природного газу, згідно з перерахованими документами, мають підписати типовий договір про розподіл природного газу. І за цією ж нормативною базою укладання договору відбувається майже автоматично. Варто нам стати споживачами газу, використовуючи його для власних потреб. На основі цього договору розподілення каждый потребитель принял условия этого договора с момента оплаты за потребленный газ. И одними из условий этого договора является то, что природный газ из сети отпускается только при условии его учета, узлами учета природного газа. Існує два способи обліку природного газу – загальнобудинковий та індивідуальний. Це два основних, оскільки маємо і допоміжний спосіб обліку – прилад на під'їзд. Це коли загальнобудинковий неможливо встановити через проєктні особливості. Важливо те, що згідно з законом України про забезпечення комерційного обліку природного газу, до 1 січня 2018 року весь газ, що споживається, має бути врахованим. А для цього Криворіжгаз повинен виконати постанову регулятора, яким є НКРЕ, та встановити лічильники, придбання яких вже профінансовано. І ці прилади обліку вже зберігаються на складах підприємства. В первую очередь мы ставили узлы учета тем потребителям, у которых газ используется комплексно для приготовления пищи, подогрева воды и отопления. Это те категории населения, которые имеют самое мощное газовое оборудование. Эта категория граждан получила счетчики индивидуальные. Следующая категория граждан. До 1 января 2016 года мы устанавливали счетчики категории граждан, у которых в наличии газовая плита и газовая колонка. То есть газ используется для приготовления пищи и подогрева еды. Эта категория граждан тоже получила индивидуальные счетчики. Найбільша категорія населення – це ті, хто використовує газ лише для приготування їжі, тобто в газових плитах. Для таких споживачів регулятором передбачено встановлення загальнобудинкового лічильника, рідше на під'їзд. Для цих потреб вже придбано необхідні 1 мільйон 400 тисяч лічильників. Якщо посчитати економічну цілесообразність установки общодомового узла учета, це значительно дешевле розподілиться ця нагрузка на потребителя, ніж поквартирно. І по срокам. Если у нас вот в городе 162 тысячи потребителей в домах, оснащенных плитами, при условии, что мы привлекаем все возможные подрядные организации, то на эту работу для оснащения потребовалось бы 10 лет. Тут варто знову згадати дату 1 січня 2018 року, встановлену регулятором та обумовлену на законодавчому рівні. В цей день для тих, хто залишиться без лічильника, настане час ЧЕ. Мы будем обязаны прекратить подачу газа на эти дома, которые не обеспечены учетом. Это государственная политика, и законодательные акты должны соблюдать все. Та чи реальні ці строки? Для Криворіжгазу – цілком. Лічильники в наявності є. Бригади працюють злагоджено. Точніше, працювали б, якби не одне «але». Мешканці окремих будинків категорично проти встановлення загальнобудинкових лічильників. Тим часом в місті є чимало прикладів, коли мешканці цілих мікрорайонів вже відчули на собі, що таке сплачувати за лічильником. Сейчас мы находимся на доме Груни Романовой, 15. В этом доме, проведенным анализом с декабря месяца, введен в эксплуатации узел учета, и проведенным анализом было установлено,
что норма потребления не превышает 7,1. Я хотела бы привести цифры. В декабре месяце на одного потребителя было 6,54 куба, в январе 7,16 и в феврале 7,07. Мешканці будинку по Груні Романової, 15, солідарні з представником «Криворіжгазу», бо вже бачили свої нові платіжки. Ми менше стали платити, чим платили. Платимо, можна сказати, менше. Менше платимо, але все одно. Я, наприклад, я ж говорю, можу смотрити кастрюльку супа ребенку, а хтось може, извините, водку мати. А я потім заплачу за цього чоловіка. Цей фактор є вирішальний у більшості ситуацій і провокує неприязну, м'яко кажучи, поведінку людей. А вихід є, щоправда, він не зовсім зручний. Криворіжгаз пропонує залучати в таких ситуаціях керуючих будинками, як людей, що мають представляти інтереси мешканців в усіх сферах життєдіяльності. Предоставляти справку у фактично проживаємих людях. О, фактически. То есть мы понимаем, что сейчас начинается весна. Многие жители нашего города с ранней весны до поздней осени проживают на дачах и практически газом не пользуются. На сегодняшний день опломбировать газовый прибор и снять пломбу – это процедура платная. Поэтому для того, чтобы не было начислений при установленном домовом узле учета, если ежемесячно при снятии контрольных показаний счетчика управитель будет предоставлять информацию о фактически проживаемых людях, то есть если уехали пенсионеры в апреле и до октября проживают на даче, значит он проставляет им квартира номер один, допустим, Груні Романовой 15, 0-0-0. Люди уехали, они не проживают, газом, безусловно, не пользуются. Тогда будут кубы распределяться, я прошу прощения, по количеству фактически проживаемых граждан. Якщо мова йде про самогон чи інший вид незаконної діяльності, для цього існують інші служби, дільничних, наприклад. Але я показую досвід, і керуючи будинками, і самі мешканці не дуже хочуть псувати стосунки із сусідами, стверджуючи, що не можуть з різних причин отримати повну та достовірну інформацію. І через це, після встановлення загальнобудинкового лічильника, нам і доводиться сплачувати за тих, хто за документами не проживає, а насправді регулярно користується всіма принадами комфортного життя. Це один з прикладів. Всі інші добре відомі всім, хто живе в багатоквартирних будинках. І зупинятися на них немає сенсу, проблема зрозуміла. А от вихід з неї, як виявляється, ми часто блокуємо собі самі. Щоб відповісти на ще одне питання криворіжців, треба нагадати інформацію, з якою ми почали. З самого початку впровадження програми забезпечення безкоштовними приладами обліку газу, поквартирні лічильники безкоштовно надавалися лише мешканцям приватного сектору, де газ використовується комплексно, тобто для всього. Та встановлювалися в ті квартири, які оснащені колонкою і газовою плитою. Виявилося, що для тих, хто використовує газ лише для приготування їжі, тобто в квартирі на газу працює лише піч, індивідуальні лічильники не передбачалися з самого початку. Для таких квартир планували загальнобудинковий лічильник. Та містяни мають право встановити собі індивідуальний у квартиру, от тільки власним коштом. І це не дешево, близько 4 тисяч гривень. Вся ця інформація, як нас запевнили в Криворіжгазі, доводиться до відома споживачів на зустрічах та спеціальних центрах, де кожен зацікавлений може отримати відповідь та консультацію з будь-якого питання. А за 7 днів до монтажу облікового приладу розвішуються оголошення. І ми направляємо письма відповідальне управителю, в ісполком, районний ісполком і в районний відділ поліції. Інформуємо про те, що по такому-то адресу будуть проводитися роботи по установці общодомового узла учету. Згідно з законом України про ринок природного газу, споживач зобов'язаний забезпечувати доступ представників газотранспортної системи, яким є Криворіжгаз, до вузлів природного газу. І перешкоджання цьому є неприпустимим. Це, знову ж таки, за законом. І законодавством, подобається нам це чи ні, не передбачено погодження зі споживачем встановлення лічильника газу, в тому числі і загальнобудинкового. Якщо на дату монтажу вийшли жильці цього дому і категорично препятствовали установке узла учета, в такому випадку ми повинні з кожним потребителем составити акт про порушення, в якому потребитель виражає свою мисль, це обов'язкова позиція. Через 20 днів з дати оформлення цього акта про порушення цей потребитель приглашається на засідання комісії, де буде розглядатися питання о переводі його на граничні об'єми потреблення природного газу, які також предусмотрені кодексом газорозподільних систем. Для абонентов, у которых отсутствует горячая вода, это 18,3 куба, что в денежном эквиваленте составляет около 125 гривен. Для тех абонентов, у которых присутствует горячее водоснабжение, это 9,8 кубов. До речі, пам'ятаєте про недопустимість перешкоджання роботі газовиків? Не варто ставитися до цього як до відкритої погрози, адже газ – дуже небезпечна річ і при невмілому втручанні може накоїти багато лиха. Напевно, тільки так треба розцінювати це положення в законі. І це настільки серйозно, що однією доганою тут не обійдеться.
статьей 206 Уголовного кодекса предусмотрена уголовная ответственность за перешкоджание господарской деятельности предприемства. И есть статья в административном кодексе, которая предусмотрена административное взыскание в отношении тех граждан, которые препятствуют выезду служебного автомобиля. Часто при установке общедомовых услуг учета граждане преграждают дорогу выезду служебного автотранспорта. Как правило, это служебный транспорт аварийной бригады 104. Поэтому мы вынуждены не обслужить все те адреса, которые поступают к нам в заявке по линии 104, в связи с тем, что продолжительное время автомобиль находится на этом адресе, и мы вынуждены урегулировать этот конфликт, который был вызван этим інцидентом, який організували нам граждані на цьому домі. Словом, до 1 січня 2018 року залишилося не так багато часу. Якщо криворіжці, які досі були проти встановлення лічильника, раптом передумують, то газовики просто фізично можуть не встигнути все зробити вчасно. І хтось обов'язково вимушений буде доїдати холодні учорашні новорічні салати, оскільки нічого свіженького приготувати просто не буде можливості. Не найвдаліший початок року. Втім, і після 1 січня газовики обіцяють встановлювати лічильники без штрафних санкцій, адже на сьогодні все необхідне для цього є. Единственная проблема – это сопротивление жильцов, которое еще, как говорится, поддерживается со стороны активистов и имеет политическую подоплеку. Такою є точка зору працівників Криворіжгазу. Її головний меседж – встановлення загальнобудинкових лічильників не їхня забаганка, а чітко встановлена законом процедура. Не дотримавшись якої, за тим же законом можна залишитися взагалі без газу. Хочете індивідуальний лічильник – готуйте 4 тисячі. Не хочете платити за себе і за того хлопця – вихід також є. Вирішуємо, панове. А давайте поговоримо з вами про встановлення металопластикових вікон. Так, ми вже про це розмовляли. І не в дуже приємному форматі, ви про це пам'ятаєте. Сьогодні хочемо поговорити про інше, на що треба звертати увагу. А це сері корисні поради. Секретів з правильного встановлення металопластикового вікна, як виявляється, є багато. Хоча це не такі вже й секрети. Скоріше, про якісь деталі та особливості не завжди знають і ті, хто цим займається комерційно. Чи не вважають за потрібне говорити про нюанси. Плануючи встановлювати вікна та обираючи їх собі, ми дуже переймаємося виробником, маркою, наповнювачем. Та ж камерність. То есть есть трехкамерный профиль, 5, 6, 7, 8, то есть совершенству нет предела, но это все лишнее. Самое главное знать, это коэффициент сопротивления теплоотдачи окна. И сразу какой первый вопрос задают? Название профиля. На самом деле, люди, забудьте об этом. Я был на заводах, я знаю, что из одной фильеры может выходить могут разные названия. Вам нужно знать и понимать, что первое, кто вам этот профиль продает, это если брать профиль. На данный момент мы рассматриваем как профиль. Кто вам этот профиль продает? Далее, какое наполнение вы туда выбрали? И кто вам это ставит? Зупинимося на наповнювачі. Рідко хто може пояснити про нього щось компетентно. А купуючи вікно, нам хочеться розуміти, що всередині нього, який профіль. Перевірити ж це самотужки ми не можемо. Тот человек, который продает, он обязан показать, там, P-образный он или квадратный. Да, это имеет место быть, то есть, да, действительно, профиль это важно, но опять-таки, если вы покупаете стандартное окно 1300 на 1400 или, может быть, чуть больше, ну, вообще не важно, какой там будет профиль стоять. P-образный, квадратный, я видел всякое, в любом случае стоит. Зосередимося на профілі в цілому. Саме він, профіль, і є темою нашої розмови сьогодні. Перше заблуждення. Профіль. Профіль може бути дуже різним. На даний момент у нас є навіть яркий примір без металу. Так, це буває рідко, але бувають і такі виробники, гаражники, просто ніякі. Метал має бути. Метал має бути. Метал має бути для жорсткості. До висоти вікна 1,7 метра допускається трикамерний профіль. І більше не потрібно, не варто платити більше. Стандартна висота наших вікон – 1,40 м. Усе, що вище 1,70 м, вже двері різного призначення. Трикамерний профіль обладає практично тими ж
тепло- и шумоизоляционными свойствами, как и пятерка, как и семерка. Да, у них чуть больше, но если вы хотите сэкономить денег, лучше сэкономьте на профілі. Безперечно, тема виробника важлива. Люди відчайдушно ганяються за розкрученими брендами. Реклама робить свою справу. Ринок знає кілька заводів виробників профілів, та виглядають вони однаково. І за якістю практично все одного рівня. І це незалежно від виробника, як стверджує Олександр. Есть сертификат, значит профиль будет стоять. Поэтому не переживайте, если вам профиль внешне нравится, вы можете уже его покупать. Он отличается в основном только штапиком. То есть внешний штапик, там цвет резинки, все это субъективно не важно. Підсумок. Не приділяйте стільки уваги профілю та виробникові. Дивіться на те, у кого купуєте. Важливо, щоб із сертифікатом і не з гаража. Самое главное, к чему я подвожу, это не профиль, даже не фурнитура, это стеклопакет. А про склопакеты мы поговорим в наступній программе. Ми всі прагнемо зробити власне житло максимально комфортним, гарним та не схожим на інші. Але є й такі серед нас, хто підходить до цього питання більш відповідально, ніж інші, на одну сходинку з комфортністю, ставлячи категорію оригінальність. Такі будинки вражають зовні, при цьому їхні господарі не забувають і про практичність. Пропонуємо лише кілька таких будинків. Раптом надихнуть, і через кілька років ми щось шедевральне побачимо і в Кривому Розі. Фотограф Саймон Дейл, схиблений на володарі перснів, вирішив самостійно спроєктувати для себе будинок хобіта. Він знайшов у лісі підходящу ділянку землі і витратив на екологічні матеріали лише $5000. За 4 місяці будинок був уже готовий, причому збудував його Саймон без сторонньої допомоги. Брюс Кембл спорудив свій будинок з каркасу старого Боїнга 727. 1965 року випуску. Каркас він придбав усього за $2000, а от на перетворення літака на справжнє комфортне житло пішло 24 тисячі. Популярний у Штатах телеведучий Дік Кларк спроєктував собі особняк, наче дві краплі води схожі на житло Фреда Флінстоуна з мультсеріалу «Флінстоуни». А в Польщі один бізнесмен звів будинок як символ комунізму, який усе перевертає догори дригом. Всередині будинку і дійсно все перевернуто, навіть картини на вікнах. В штаті Пенсільванія інший бізнесмен зробив собі будинок у формі черевика, адже нажив собі спадок на взуттєвій промисловості. Тепер у домі – музей. До зведення незвичайних будинків часто надихають казки та привиди. В Штатах одна сім'я вирішила зробити з казки бувальщину. Вдалося. А одна французька родина стилістично зробила своє помешкання схожим на покинутий будинок з приводами. Чи живуть вони, тобто приводи, там, господарі не зізнаються. Ще в 1935 році архітектор Френк Ллойд Райт створив дизайн неймовірного будинку на водоспаді, щоб підкреслити гармонію людини з природою. Причому енергія води використовувалася для обігріву та освітлення помешкання. Подібна ідея прийшла ще одному архітектору Димитрію Максвеллу. Свій будинок на воді він заснував на ідеях медитації та релаксації. Його стіни абсолютно прозорі і відкривають неймовірний вид на океан. Ну що, ви вже визначилися, яким буде ваш будинок? Тим більше, що на Криворіжжі є такі місця, що закордонні архітектори про подібне і не мріють.